девочки мои, припевочки. Вам же ароматики надо, шубулы. Да? Вам тоже можно применять такую шампуньку. Можно? Конечно, можно. И вам можно. Всем, всем можно. И кроликам, и поросятам, и лошадям, и коровкам, и кошечкам, и собачкам, и курочкам. В борьбе с паразитами у курей це кровопийцы, блохи, моль, вши, кто як називає, кровяні вампіри и так далее. Значит, курехи. Да, вони вовсю купаються. Я принесла їм сюда курехам. Тікай. Відро піска. О, пахне зала. Значит, відро піска и відро зали. Зала, ну, древесна. Вона хорошо, вони даже если вот эти крошечки будут їсти, тут калий. В общем, оно для них полезно. Ребята, если вы печное отопление есть, у вас есть, можете выбрасывать. Конечно, если там не пластик, не галоши старые, не скаты, то, конечно, не надо. Понимаете, то, что це буде курица частично его клевать. Значит, це я все принесла, пішла за препаратом. Вони мені вже все тут раз грибли по-свойски. Вот. Сейчас Лена им наколопутит. Сейчас, зайчики мои. Это можно таки делать постоянно. Даже если в курятнику зимой у вас. Может, это там скат от колеса. Может, и ящик таки сбивать. Я делала детскую такую ваночку старую. Может, и какую-то миску, какой-то ящик. Фух. И вот такая штучка. Называется пудра Ектосан. Есть в капсулах. Вот, ну, разводить на воду. Без очков не бачу. Ну, тут что-то есть. Попугайчики. Ну, в общем, голуби, кури. Скорее всего, собачка. Козочка и так далее. Можете прогуглить в Википедии, для кого вона, ця пудра. Значит, что я сделаю? Вот, вона тут скільки грамм? По-моему, должно быть 60, да, 60 грамм. Ну и десь половину. Можно, если постоянно делаете, по одному колпачку. Вот. Тоже в зависимости, сколько курей. Сколько курей, у вас какое количество. Можно вот это и сделать, вот такие купли. Там два раза в неделю добавлять по колпачку. Также спрашивали, есть ли здесь вона, ця курица Ектосан. Мол, це опасно, не опасно. Ничего ей не опасного не будет. Ничего вона там не з'їсть. Чтобы было опасно, вона должна целую оцю пляшечку з'їсти. Так, я часто висипаю оцю всю. Вот. Ну, а сейчас, начебто, має бути дощ. А це у мене на дворі. Може, я ж не знаю, який буде дощ. Ілі сильний, ілі не сильний. Щоб воно мені це все не змило. Звісно, я накрию. Чи взяти все висипати? Ну, на два відра. Відро зали, відро якого? Піска. Так. Зараз я це все так перемішаю. Ну, вони потім зараз куриці все розберуть. Ну, я сейчас еще так сделаю. Тут должна открыться крышечка. Вот. Вот так. Раз потянув. Хочете курицы возле клаки? Вот так попуркать можно. Попід крылышками и так можно попуркать. Но воно як, ну, як сухе, буде злетать. Знаю, чтобы курица хорошо вспотіла. Чтобы она до нее пристала. А так как песок влажный, о, ветер. Так как песок влажный, зола, ну, лучше приклеится. Ну, конечно, это лучше делать, как вы не планируете зарезку птицы, не планируете. Вот, мы вот курей
вырезали. Дивіться, відео я показувала і ще буду монтувати вам показувати. Так що поки на дві неділі тут ми курочок не плануємо різати. Все, вони зараз все перемішають собі. Давайте, дівки, заходьте. Ціпенька, ціп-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 ціп. Ціп-ціп-ціп, заводьте. Ціпенька, ціп-ціп-ціп-ціп, заходьте, дівулі. Білі – це брезгальці, бреси, французька куриця, чисті бреси. І є помісна. Помісна молотка. Вот вона в такому цвіті. І є помісна прошлогодня. Вона вон палива, а лапи в неї сині. Вес цієї куриці, подивіться на каналі, загружала відео. А я сьогодні вечором його загрузю. Подивитесь. Пишіть, можете зараз написати в коментарях, скільки би ви дали весу цієї куриці. Кормлю, теж по кормам подивіться, як я їх кормлю. От, так що жиру на неї не набігло. Хоча, якщо б кормила краще, вес би був в неї на полкілограма би більше. Ну, більше, ніж на полкілограма її веса, більше вона б не нагнала. От. Тому що в самих бресах там 3-3,5 кілограма живий вес куриці. 3-3,5 живий вес куриці. Це от чиста кровна, чиста породна бресиха. Бресгальце, французька куриця. А от це от паливі з короткою ножкою називаються міні-м'ясні паливі білогості. Ну давайте, купайтеся. Так, а ви що тут стоїте? Петюнь! Злякався? Давай йди купцяйся. Давай, Петька, заходьте. Ідіть купцяйтесь. Із бресов петухова стався от один малий. І ще десь був один. Малий і молодий. І все, теж їх заріжемо через дві неділі. Це мінюх молодий. Давай, чопай. Оля принесла їм, тут кинула траву. Вони щось трошки грабились, та й так все я ставила. От. Зараз вони будуть купатися, вони будуть грабать, грабать, потім будуть талапатися, так як і талапались. Що, йдемте, я вам покажу, що в них в кормушках. Що в них в кормушках. О, це прошлогодній петух. О, перелиняє, буде красивий. Зі шпориками. Так, що у вас тут в кормушках? Які ви хитрі. Все повиїдали, кабака ставили. Ой, оце такий кабак з мішанкою. Вкусна віщ. У мене кошки сюди приходять їсти. Сіма! Що Сімася? Сіманя! Яка красива китечка, да? Красива. А це собачка наша. Пупчик називається. Ми на нього маленького говорили Пупчик. А так його звати Федя. Фердінанд, мальчик маленький. На, вдащись ти, кабак. Федя. Ремік, ти теж хочеш? А мама й тобі каші дасть. О, вкусно. Ой. Господи, всім хочеться. На, Ремік. Ой-ой-ой. Ага. Ох ти мой. Тут же ж не м'ясо падає. Каша. Майя, це Рисіна дочка. Рисі, курілки. Рисіна дочка. Чолік. Все, з'їли? Чолік, іди ось сюди кашу поїж. Їж, вкусна каша, да? Звісно, кабак вкусний, чиститься. Що, Ремі, а ти у мене всіядний, ти у мене все їсиш. Ти у мене їсиш і груші. Отак, як тру кабак, і остається, ну, самий, як, ну, Яшка. Самий такий кусочок, де, щоб руки не потерла я. На. Я Реміку даю, він з'їдає яблуки. Юки у нас теж це любить, яблуки все таке. Та всі вони все люблять. Собирайте. Овочні собаки у нас, овочні. Яшка, що таке? Ой, кури позбігалися. Роздача тут, прям така роздача. Що тут далі у нас є?
гнездах. Ух, налягала. А Петька сидить. Оце есть таке дело, це молодий петух, мінімясний палевий, білохвостий. От у них есть такий, зимой я показувала, кури несуться, петухи сидять, з ними общаються, розговарюють, щоб їм не було скучно. Тут інтернет не провела я, у курей інтернету нема, мобільних телефонів, або, як вони називаються, курям не провела, в общем, телефонів немає, телевізора нема, планшетів нема. І от він з ними общається. Дивіться, як підсихає стінка. Підсихає стінка, вітер, хорошо, вікно відкрите, двері відкриті. Ну, ну, Лена побіле, буде красиво. Ви шкоду ж наробили, роздолбали мені стіни. Да, роздолбали. Мій м'ясний палевий білохвостий петушок. Так, яйцо є, куриця за нього трошки сперечається. Та під себе ховає, якщо випливло, та під вона ж повернулася, і яйцо з-під неї випливло. Надо мені щось придумати, ребята, ці іскусні якісь муляжі з яєць. Або якісь тенісні м'ячики купити. Треба буде заїхати в якийсь спортивний магазин, де він є, той магазин, і щось купити їм туди. Тому що яйця ставлять як покладки, це стрьомно. Яйцо там по 7, по 8 гривень одне яєчко. Ще одна хоче. Давай, давай. Да. А че, ребята, знаєте, що куриці вилазять на самі верхні? Там є місце, де знестися, а вони хочуть наверх. Це говорить о том, що куриця являється лідером по голові. А це прошлогодні куриці. Сьогодні 2 ноября. І прошлогодні міні-м'ясні. Ви бачили, я показувала відео на каналі. Всю зиму вони неслися і на даний момент вони у нас ще несуться. Це 100% прошлогодні куриці. Піро не помінялось. І ця от прошлогодня вискочила. Всі вони несуться. Петька про них. Просто, просто вся сім'я в зборі. Так, а ну, все-таки я подивлюсь, скільки у вас там яєчок. І яєчко я заберу. Тільки що мама моя приходила, то я їй дала 2 петушка і 2 курочки зарізані, які я різала. О, кока єсть. Кока єсть. І дала мамі яєчок. Вчора я завозила Арсеньки мені, своїм клієнтам яйця. Так що сьогодні тільки 8 штучок її мамі дала. То, що знесли вчора з вечора і на сьогодні на утро. От. Мені достатньо, мені не треба, я не для заробітку. Пищевим яйцем я не торгую, мені не вигодно вирощувати птицю для пищевого яйця. Мені головне вкусне м'ясо, достатньо для моєї сім'ї яєць. Предостатньо. Мамі мені предостатньо. І є мої дуже благодарні покупателі таким людям. Не можна відмовити, відказати. Давай, давай, іди несися, а я вийду. Не можна відказати. Є і спортсмени, в общем, всі добрі в мене люди є, яким я можу реалізувати яйцо. Реалізувати яйцо. Так, що у вас тут? Що у вас тут? Ну, в общем, розбирайтеся. Я пішла, бо в мене батарея сідає. В общем, ребята, я мільярди раз показую в себе на каналі, як зимой, як весною, як літом, круглогодично, як содержати птицю, щоб у ваших курей не було молі. Про це я говорю. Все, без ніяких трудов. Принесли от пісок, принесли залу, насипали, насипали пудру ектосан і все, і пішли по своїм ділам. Вони виконують функцію того, щоб на них не було молі. Якщо вони будуть пахнути пудрою ектосан, моль на них просто не приживеться. Тобто цей заразі кровопійцям, кліщам, блохам не буде де брати кров. Якщо для них не буде пищі, відповідно, вони не будуть жити у вас в курятнику. А в курятнику, звісно, можна там ветпрепаратами приміняти, обрабатувати насісти і так далі. Можна огнем, ну шукайте. Якщо сарай такий, що може спалахнути, значить якимись препаратами. Я стіни в мене, як би казати, натуральні, да, з глини, з землі. Сарай шовує обкинутий.
я уже рассказывала, что це був построєний дом після Великої Отечественної війни. І впоследствии, як вже построили в 67-му новий дом, то цей дом, він по документам пішов як хозпоміщення. Я там можу пройтись огнем, підпалить костер, от прожечь, прогріть, просушить, зиму, в сирость, просушить там пол і помітить, і ввечері загнати, даже в январі місяці можу ввечері загнати туди вже курей. Є відео, я показую, як чолік нам заганяла курей в курятник. І все, це, звісно, ну і все, я думаю. Таке відео як доповнення, і доповнення, і доповнення, можливо, новим зрителям. Так що підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, щоб він у вас був чорного цвіта. Общайтесь, пишіть коментарі. От. Ще добавлю. Хто мені дзвоне і каже, що я, щоб я вам продала курочек, так як я їх вирізаю, да? Щоб я вам продала курочек, ну, не утеряйте мій номер телефона, позвоніть, в сезон продаж інкуб яйця, можете навіть починати з января місяця, тільки от п'янствували праздники, все, заработайте, отложіть денюжки, дзвоніть Лені, беріть інкуб яйцо, проінкубіруйте, і якщо проінкубіруйте, оця куриця біла, це бреси, вони несуться ровно через 4 місяці після інкубації. От. Міні-м'ясні. Міні-м'ясні можна вже кушати, петушка різати вже з 3,5 місяців. Проінкубірували і через 3,5 місяця ви вже можете кушати мраморне м'ясо. Ароматне, вкусне. Ці кури міні-м'ясні, вони універсальні в содержанні. Клеточні, вольєрні, в свободному вигулі. От їх можна... Вся ця птиця, яку ви бачите, в неї указано, що в раціон її сочний корм, грубий сочний корм, трава, 50% зимою це сіно, малоєшки, 80, максимум 100 грам, більше їм не треба, вони більше не з'їдять. Ну і то, що ця птиця вигодна для подсобного господарювання, тобто кури, от такі як бреси, з весом 3-3,5 кілограма. Це теж залежить, як будете кормити. Мені більше не треба, мені достатньо від 3 до 3,5 кілограм. Їдять вони траву, звісно, треба буде їм трави побільше. От. До чого я вела. Що буде, от бреси, вони самі-самі рані спілі. Яйцо одразу починають видавати. От. Менюшки, м'ясо, дуже швидко. Так що не утеряйте мій номер телефона 067-347-68-32. До цього номера підключений Viber, локація Первомайськ, Ніколаївська область, юг України. От. Записуйтесь, заказуйте, відправимо вам яєчко, купіть інкубатора. От зараз дуже багато продають беушних інкубаторів, ну і зря, що продавали. Ну, у кожного свої потребності, так що хто продає за пол ціни, тобто на 20% менше, якщо він новий, от, може вже в такому вже потасканому стані, можете купити брудер. Брудер можна зробити обикновений ящик із фанери або із USB. От, сіточку на дно, патрон, лампочку, і буде у вас там цыплятка. Ви грієте, потім можете і напольне содержання, смотря, є ли у вас дозволяє площадь, если у вас есть якісь помещения, и само себе обеспечите вкусным мясом, вкусным яйцом. Ну, а кто ще буде дивитися успокоїтельні передачі, на які транслює телевидение наше, знаєш, так і будете покупати печень с антибіотиками по 90 гривен, яйцо покупати от 65 до 85 гривен десяток, м'ясо і так далі. Тобто вас підв'яжуть так капітально, що ви будете залежні від поставщика, який продає
м'ясні продукти, продукти питання. А зернові, злакові, вони в Україні не подорожали. Вони залишилися в прошлогодній ціні. І по подсолнуху, по макухі залишились ціни навіть позапрошлогодні. Так що, хочете курочку, хочете вже готову курочку, беріть яйцо, а Лена буде смакувати вкусною, смачною курочкою. Тому що таку курочку можна вирости тільки самому. Так, хто тут у нас сидить? А хто тут на мене виліз? Спригивай, муркетики мої. Всього вам доброго, ребята. І до нових встреч. Лічіть свою птицю. Вона невибаглива. Зими зимують в курятнику. У мене він необтаплюваний. Головне, щоб було сухо, не було сиро. От. І було чисто. Від цих курочок убратися в них можна. Це займає невеликий проміжуток времени. Це того стоїть, щоб кушати вкусне м'ясо і вкусне яєчко, таке, яке ви, яке, що ви поставите курице в кормушку, то і будете вже кушати і яйцо, і м'ясо. Пород курей дуже много, дуже разнообразні, але мені подобається поки от ці, а міні-м'ясні, то вони у мене вже дуже много років. В хозяйстве. Приобретали инкуб яйцом с генофондов России, питерский генофонд и московский генофонд. То, что мы купили, то мы и маем. Вот так они купцуются. У них буде вся кожиця, пір'я пахнути пудрою ектосаном і молі не буде. Стіни можна обробити огнем, побілити. Насісти такі, як у мене, вони взагалі універсальні, состоять із 6 палок розборні, як трансформер. Винесла їх, огнем обдала і все. Буквально це може зайняти. Сюди поки насипала, поки кури купаються. Пішла в сараї, навіть або паяльної лампи, або факелом. Стіни пройшла, насісти винесла, там 6 палок, вони розборні, без одного гвоздя. І кому цікаво, подивіться, є відео в мене на каналі. От, раз огнем пройшлась, пішла, поставила назад. І гнезда вони із железа і пластикових ящиків. Взяла кипятком, гарячою водою, мильною водою, з порошком, з моющим, з чорним милом, будь-чим. Раз обмила, помила і все, і чистота, порядок. І це займає, хай, грубо говоря, до часу времени. Но ми знаємо, що птиця наша здорова, а це, ребята, той час времени можете посидіти, всяку бурду почитати, подивитися в інтернеті. От. Ну, а знаєте, що деньги, время – це деньги. От. А деньги или покупати продукцію в супермаркетах, де, як би казати, що вам об'ясняти, ви самі це розумієте. От. Или вот так наслаждаться своим хозяйством. Вот так они разбираются. Скат будет им маловат. Ванночка будет им маловато. Вот такие здесь, я не знаю, десь полтора на полтора. Балками обложила. Там балками, там дерево, оріх. С другой стороны тут песок жужелиться. Фундамент. От і вони там у нас купцюються. Будеш пахнути? Коли ви вже вилиняєте, дівки. Якщо б вилиняли і все. А вони несуться. Виходить, в неї енергія йде і на яйцо, і відновитися не вспіває на піро. Тут у нас є прошлогодні мінюхи. Їх 2 сім'ї. А то все у нас молода птиця. І от ця от прошлогодня помісна куриця. А то все молода птиця. От молодочка. Молодка. Оправилася кабака багато, да? Нічого, Лена вас 3 часа та й пожене пасти. Молодочка. Хотіла, щоб повернулася, вона не хоче. Поворачується. Да мені ось навіть пахне. Мені так добре пахне.
червяка нашла. Червяка нашла. Тикай. Тикай. Аж кислым таким золой пахнет. Золой кислой. Ой, ничего страшного, если они не белые, а будут такие серые, ради бога. Ничего страшного, главное, чтобы были здоровы. Хорошая курица, такая мордата. Тикай. Тикай. Вот надо тебе вот этой толстой жопе сюда влезти. Ой, Петь, ну тикай. Ну дай девку белобрысу. Зафотографирую. Є відео, де в мене загорські лососіві. Ну ти тікай. Загорські лососіві купцяються. Він по неї хоче примоститися. Лена гоне. А, він між дівчатами хоче примоститися. Який хитрунчик, а? І той між дівчатами, бачите? А то прошлогодній петух. А, насищений, красний. Це молодий. Тікай. Ну тікай. Хочу дівчинку це сфотографувати. Ось таку. Ось таку. Купцяємося. Це хороша несушка. Бачите, який в неї гребінь? У цьому гребні це хороша несушка. Того вона у неї спина витерта. Спина витерта, зна, у петухов, то є популярна дівка, він її покриває від цієї куриці і брати інкуб яйцо. Надо. Це її куриці, хороша мамка. І вона більше яєчок дасть. Тому що одна може там, наприклад, скільки? 3 яйця знести в неділю, а одна може 2, а одна може 4 яйця знести в неділю. Но все одно породісті кури. В них яйцо вкусніє, тому що у несушек яйцо формується і вилітає одразу кожні сутки, а от у породистих курей, якщо ця порода, вони в неї формується яйцо 36-38 часів. Може навіть чуть позже, якщо прохладновато, або в кормі нема жирних вот этих, протеїнів. Нема протеїна. Подивіться, де брати протеїн, я показую відео. Із протеїна може бути трав'яна, пір'єва підкормка є. Є протеїн, це час, коли холодно, коли зима, нема черв'яків, нема камашек. Чим це все доповнить? М'ясокосна, як ми робимо собственного производства м'ясокосну. Пір'єва підкормка, так як у нас є перепіла, це є пір'єва. І оцих же шкурей самих. Тоже перо, вот кров, кровяна подкормка, там больший процент. Если у вас нема протеина животного происхождения, можете купить на рынке головы, там лапы, есть сейчас такие фарши продаются тоже, там можете добавлять в корм рыбу. Но рыбу, если есть морские отходы, речковую, ставковую не берите, потому что можете заразить птицу гельминтами. Дегельминтизацию надо проводить обязательно, ребята, 3-4 раза на год. Обязательно. В особенности молодняки. В особенности, если проходят дожди болотяка, курица там землю есть, грабается, тоже надо робить обязательно дегельминтизацию. Вот. И если у вас нема де купить такие добавки белкові животного происхождения, значить добавляйте в корм шрот. Шрот подсолнуха, макуха подсолнечникова і шрот соєвий, рапсовий, ляний. Ну дивіться, де, в якій країні ви живете. Так, от ти купайся. Ну от таке відео вам дала, тут взагалі дала таку полезну для вас інформацію. Чолі, це треба їх пугати. І оце помісна жовтогруда, от ета, та, що показувала вам в початку відео. І прошлогодня от ета от карамелька. Ну, вона вже палева, будемо говорити. Вона палева, но лапи в неї фіолетові. А ця куриця от линяє. Да, перелинює в неї гребінь мутний. Вона ще до яйценосності їй далеко. А це молодочка. Оце така молодечка, клешавича, клешавича молодіця.
об'їлася трошки кабака. Лена багато кабака дає. Ну а що, кабак буде гнить, пускай вони їдять. Зараз підуть на пастбище пастися травичкою, а трава підсушує взагалі. Можна сіно додати, можна сіно. А, я тут же ж балакаю і все вам заступила. А ви стоїте, зібралися возле каліточки. Ну йдіть, купцітесь, не буду вас задержувати. Давайте, а я уже піду. Все, ребята, всього вам доброго, до нових встреч. Дивіться наші відео на каналі. У нас все інтересно. І шабачки, і кошечки, животний мир, сад і огород, і так далі. Всім пока. Ой, ну не тягайте мене за кармани. Хасана, ви виб'єте мені телефон. Хасана.